так виглядає спалений урожай орками, який не встигли зібрати. Майже окупована територія. Це 3 кілометри до російських позицій. Цей населений пункт обстрілюють майже місяць, тому це кожного дня відбувається, і зрання тут будуть приходити, і вечері тут будуть, тому що тут дуже небезпечно. Страшна робота, коли обстріли слышні? Та ну як, привикли вже. Непривично, коли не стріляють, насторожує оце. А коли стріляють, якось вже привикли до цього.